Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 травня, 799-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Третю добу поспіль росіяни атакують Одесу балістичними ракетами. Минулої доби випустили 2 ракети по складу нової почти на околицях міста. Є 2 влучання. Склад повністю вигорів. Ну а щодо травмованих людей, то по офіційній інформації 14 людей. 13-ом надали допомогу на місці, а один з травмами середньої важкості в лікарні. Ну і як завжди ще над Одесою вчора збивали російські розвідувальні дрони. А от десь близько 11-ї вечора росіяни випустили 2 іранські дрони камікадзе в напрямку Чорноморська. Їх наші хлопці збили, ніяких прильотів немає. Побачимо, що буде сьогодні. Ще вчора в день росіяни випустили керовану авіаційну ракету з Чорного моря в напрямку Миколаївщини. Її вдалося збити, кажуть, уламками пошкоджено транспортну інфраструктуру. Що це може бути? Дорога? Міст? Ну, жертв немає. І, як завжди, на Миколаївщині обстріли в районі Очакова. Там теж без жертв. І що дуже непогано, так це те, що на Херсонщині після російських обстрілів нема теж поранених і загиблих. Ну і на Росію також. Цієї ночі летіли дрони. Вже є там непогані відео з влучаннями. В якійсь області світло зникло, в якійсь там щось горить, якесь підприємство. Непогано. Чекаємо ще гарних новин. І як завжди, всім, крім росіян, бажаю гарного дня.